Коли антибіотик, тоді лактіалі жирміна пробіотик. Друзі, ну і сьогодні о 20:30 на телеканалі 1+1 Україна. Велика прем'єра авторського документального проєкту Дмитра Комарова «Рік. Харківщина». Нова робота присвячена річниці деокупації Харківської області і Слобожанського контрнаступу. Це одна з найуспішніших операцій Сил оборони України. Вперше розкриваються раніше невідомі деталі подій того часу, про які вже зараз можна говорити. У фільмі ексклюзивний, без перебільшення, в історичному відеоматеріалі Дмитро слідує одразу за підрозділами Збройних сил України і опиняється у містах і селищах, щойно звільнених від російських військ. А зараз у глядачів сніданку є ексклюзивна можливість побачити уривок з цього фільму. Так, ось та лісопосадка, там противник. Використовуючи оптику, вони нас також прекрасно бачать. Так, треба швиденько пройти і піднятися на трубу. В трубу, ось в цю. Друже, зустрічай. Так, все, пошли. По місту валять зараз. Ну, що ти? Як вас звати? Олег. Олег, Діма. Ось, будь ласка, звідси все, як на долоні. Ми можемо бачити лінію фронту. Стає зрозумілим з цього пункту спостереження, що вони зовсім близько. Кілометр з лишком, так? Трохи більше кілометрів. Виходячи з інформації, яку ми отримуємо від місцевого населення, від перебіжчиків, від якихось полонених, ми її підтверджуємо облітами з безпілотника. Рустам Карімович, заступник командира роти, він обробляє цю інформацію, знаходить такі дрібниці, на які ніхто не звертає уваги. Ніхто не обращає. Ось Льошка. Льошка, це що таке? Окоп, викопаний для спостереження або для ведення вогню. І друга замаскована під гілля. Тобто все це маскування розвідник, як ви, все бачить? Ось ми бачимо фотографію з дрону. Дорога, вантажівки, блокпост їхній, так? Так. На цьому блокпосту у них стоїть гранатомет замаскований. Маскірований. І зенітна установка. Маскують вони все добре. Неозброєним оком можна і не помітити. Тобто ви по формі просто зрозуміли? По обрису, так. По обрису просто визначили? Ну і по певним даним. Може, знищимо, може, прихватизуємо, скажімо так. Треба ж поповнювати запаси. Ось це відразу можна сказати, що більш досвідчений. Правильно тримає зброю, прицілюючись, упирає в плече, а не навісом зі стегна. Тобто це він хоче збити дрон, так? Так, він одразу зорієнтувався, що дрон не їхній, і все. Як бачимо на фото, дрона збити він не зміг. Не зміг. О, телефон. Це стратегічний. Він не прослуховується. Що вам сказали по стратегічному телефону? Що у ворога вибухає боєкомплект. Скоріш за все, після артобстрілу влучили в склад боєприпасів. Це все ще з радянських часів лишилось, так? Це зв'язок всередині вашого комплексу, так? В принципі, так. Дуже цікаво тим, що немає випромінювання жодного. По-перше, не можна за допомогою РЕБ або РЕР її засікти. По-друге, дуже надійна річ. І зручна тим, що чує відразу всі пости. А два додік? Це два додіка? Так. Ну, людьми їх назвати якби. Ось, будь ласка, друзі, реальність залаштунків війни. Позначка два додіка. Це два російських солдати.